Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 20 серпня. Сьогодні у випуску. ДТП за участі поліцейського авто призвело до травмування 7 людей. Очільник Сумщини доручив вирішити проблему зі сміттям в обласному центрі. Контактний і кольоровий. У дитячому парку «Казка» відкрили новий фонтан. Постраждало 7 людей. Одна дівчина у вкрай тяжкому стані в реанімації. Такий результат ДТП за участю патрульної машини. В поліцейський «Пріус» врізалася «Ауді». В результаті зіткнення машина патрульних вилетіла на тротуар, де знаходились пішоходи. За попередніми даними, патрульні рухались на червоне світло. Чи вчасно вони ввімкнули спеціальні сигнали, з'ясовують у Нацполіції. Вот такое только что случилось 3 минуты назад, ребята. За участием полицейского автомобиля. Лежи, не поднимайся. Моторошна аварія трапилась на перехресті Петропавлівської та Перекопської вулиць у неділю о 14:45. Ауді А4 протаранила автівку патрульних. Я їхав, у мене 6 секунд, я спокійно їду. Я повинен був їхати сюди, не на красний. І отут тільки включили, от тут сирену, а не на красний. Поліцейські ввімкнули проблискові маячки та сирену в останній момент, і водій іномарки просто не встиг загальмувати, говорять очевидці. Міліція їхала відсюди. Ага, на красний світ. Похоже, так, тому що в самий останній момент вони включили сирену буквально там за метрів за 15 до перехрестя. Внаслідок зіткнення Toyota Prius, на якій рухались двоє патрульних, виконало на тротуар, де були пішоходи. До реанімаційного відділення госпіталізовано дівчину 94-го року, яка знаходиться у вкрай тяжкому стані, без свідомості, діагностовано черепно-мозкову травму, забій головного мозку та переломи основи черепа. Це найскладніший випадок в цій дорожньо-транспортній пригоді. До хірургічного відділення також госпіталізовано чоловіка 83-го року народження. В нього діагностовано політравму, підозру на внутрішню кровотечу, садини обличчя. Станом на вчорашній вечір його було прооперовано, ушито печінку та переведено до реанімаційного відділення. Ще одна жінка з черепно-мозковою травмою у нейрохірургічному відділенні обласної лікарні. В ортопедичному двоє постраждалих – перехожий та патрульна, яку з автівки довелось вирізати рятувальникам. Поліцейські рухались на терміновий виклик, запевняють у прес-службі. Екіпаж отримав повідомлення про розбійний напад. Патрульні включили спецсигнал, світлові маячки червоного кольору. Ще перехрестя вулиць Петропавлівська-Перекопська. Відбулася дорожньо-транспортна пригода з автомобілем Audi A4. Попередньо відомо, що екіпаж патрульної поліції рухався на червоний сигнал світлофору, однак з спецсигналами, які дозволяли йому це робити, а водій Ауді рухався з вулиці Перекопська на дозволяючий зелений сигнал світлофору. У Нацполіції відкрили кримінальне провадження за другою частиною статті 286 Кримінального кодексу – порушення правил дорожнього руху, що заподіяло тяжких тілесних ушкоджень потерпілим. Нами вивчається все відео, яке ми отримали, в тому числі із відеореєстраторів. Опитуються свідки події, опитуються учасники події, призначені всі необхідні в таких випадках експертизи для того, аби з'ясувати, що саме стало причиною скоєння цієї дорожньо-транспортної пригоди і дати цьому об'єктивну оцінку. Троє постраждалих у тяжкому стані, двоє – у стані середньої тяжкості. 24-річна дівчина досі перебуває у комі. Тетяна Мистіпан, Руслан Павлов, АТВ. Як зупинити процес руйнування доріг від багатотонних вантажівок? Що загрожує підприємцям за самовільне використання земель сільськогосподарського призначення? Та як врятувати від сміття місто Суми? Такі теми підняли на обласній апаратній нараді. Обговорили готовність Сумщини до початку нового навчального року.
Освітні заклади області готуються до початку нового навчального року. 10 тисяч дітей приймуть 33 опорні школи, які вже отримали 5,5 мільйонів гривень освітньої субвенції. За новим державним стандартом початкової школи розпочнуть навчання майже 11 тисяч дітей. На сьогоднішній день перші класи забезпечені дидактичним матеріалом на 80%, сучасними меблями на 63%, комп'ютерним та мультимедійним обладнанням на 78%. Усього використано 45 852,3 тисячі гривень. Тобто ми закінчуємо процедури тендерні і на 1 вересня практично будуть забезпечені у нас перші класи. Або дехто будуть проведені процедури, протягом вересня будуть довезені це все забезпечення. Разом із тим триває підготовка шкіл і садків до опалювального сезону. Найнижчі показники із забезпечення паливом у Кролевецькому, Шосткинському, Охтирському та Конотопському районах, а також у місті Конотоп, де через відсутній бюджет неможливо розподілити освітню субвенцію. Це відповідальність органів місцевого самоврядування, пряма, міського голови, депутатів, виконкому, тому питання мають бути до них. Я думаю, що знову таки, слід, як я в черговий раз про це кажу, прибрати всі амбіції, перестати займатися політикою і піаром, а зайнятися своєю прямою відповідальністю, життєдіяльністю міста. В області продовжують функціонувати робочі групи із врегулювання проблемних питань використання земель сільськогосподарського призначення. Протягом першого півріччя депутати провели майже 500 перевірок. Порушення правил землекористування виявили у 10 районах Сумщини. Це і самовільне використання земель сільгосппризначення, це і нецільове використання, зокрема розпахування сіножаті, пасовищ, що має те ж саме місце і що не повинно бути у господарської діяльності аграрії в цілому. За результатами перевірки управлінням обласного держгеокадастру було складено протоколи, а порушники сплатили штрафи. Фахівці управління зазначають, із початку року лише на Сумщині такі дії підприємців завдали збитків державі на суму 1 мільйон 800 тисяч гривень. Дороги на Сумщині у сезон збирання врожаїв руйнують вантажівки агрохолдингів. Згідно із правилами, авто мають проходити зважування. Для цього в області облаштовано 11 майданчиків. Ще два планують встановити до кінця року. Транспортні засоби рухаються з причіпами. Загрузка, якщо ми беремо тару автомобіля з причіпом, це порядка 21,5 тонн. Тобто 19 тонн ніхто не возить на сьогоднішній день. Всі ми прекрасно розуміємо. А загрузка становить від 40 і до 80 тонн. Чому не фіксуються всі такі перевищення? Тому що мережа доріг у нас дуже, скажімо, розвита в межах Сумської області. Тобто є варіанти об'їзду, проконтролювати їх дуже-дуже важко на сьогоднішній день. Микола Клочко звертається до представників патрульної поліції, аби її представники долучилися до контролю перевезень спільно із службою автомобільних доріг та управлінням Укртрансбезпеки. Віталій Миколаївич, тоді від вас має бути інформація, скільки правопорушень зафіксовано, які результати, в тому числі фінансові. Мешканці обласного центру масово скаржаться на перевізників сміття, які не виконують своїх обов'язків. Тверді побутові відходи не вивозяться згідно із встановленим графіком, а контейнерні майданчики тижнями залишаються у жахливому стані, хоча баки повинні обробляти кожні 10 днів. Все це відбувається на фоні підвищення тарифу на вивіз сміття. Я жодного разу не бачив, щоб кожні 10 днів хтось вивозив контейнера, десь їх мив, потім дезінфікував і привозив по-новому. Але я впевнений, що в документах оце... Безумовно. Більше того, дійсно, можна подивитися, що відбувається, коли приїжджає мусоровоз, сміттєвоз, коли загружає ці сміття з сміттєвих баків, скільки у цієї рідини розливається, а ця рідина навіть роз'їдає асфальт. Ніхто її не прибирає, вона неділями там стоїть. У травні рішенням Сумської міської ради створили комісію із контролю якості надання послуг перевізниками сміття. За результатами перевірки, говорить заступник мера, товариству «Амусон» було виписано 39 приписів. Не задовольняє нас це, тому або вони будуть прибирати свої контейнерні майданчики так, як потрібно, тому що люди оплачують і вимагають від них надання якісних послуг, або будемо рухатися в сторону розірвання
договорів із цим підприємством. Микола Клочко дає доручення Державній екологічній інспекції та Головному управлінню Держпродспоживслужби провести повторне обстеження контейнерних майданчиків та вжити всіх заходів щодо притягнення до відповідальності винних осіб. Термін для вирішення питання – до 22 серпня, аби День незалежності сумчани відзначили у чистому місті. Тоня Бурзеленко, Максим Ткачов, АТВ. Підготовка до зими, хід виконання проєктів бюджету участі, ситуація з підлітковою злочинністю та ремонт мостів. Про ці та інші теми апаратної наради при міському голові – наступний матеріал. Одне з перших питань апаратної наради при міському голові – підготовка господарства до опалювального сезону. На сьогодні сума теплоенергоцентрал з 282 будинків та 101 будинок приєднаний. На ці неділі проводять гідроіспитання і будемо видавати акти готовності. Суми технобудсервіс – 200 будинків, приєднано 35. Домком суми – 177 будинків, приєднано 72 будинка. Суми жилкомсервіс – 10 будинків, приєднані всі 10 будинків. Комунальні суми по двом організаціям з 63 будинків, приєднано 25. Рімбудус 59, приділено всі 59 будинків, виконують гідроіспитання. Загалом до опалювального сезону готові 50% міських будівель. У надавачів послуг є претензії до ОСББ. З 53 об'єднань графіки перевірки надали лише 3. Натомість у закладах освіти до зими готуються активно. На виконання робіт вже витратили 1 мільйон гривень. В рамках партиципаторного, тобто громадського бюджету, управління капітального будівництва втілює 8 ідей сумчан. По всім об'єктам заключені договори, по 5 об'єктам видані аванси, по ексклюзивно-спортивному ігровому майданчику вискочили на процедуру проведення тендера, тендер проведен. По процедурі завтра я зможу заключити договори і виплатити аванс. Тобто роботи йдуть планово. Где-то 15 октября плануємо всі 8 об'єктів закінчити. Фестиваль ідей «Суми майбутнього», яким опікувався міський центр дозвільна молоді, вже провели. На захід витратили майже 200 тисяч гривень. Всі відгуки сумчан позитивні, тож фестиваль планують зробити традиційним. Відділ у справах молоді та спорту організовує змагання з веслування на байдарках. Нині закуповують спорядження. Управління освіти закупило техніку для створення STEM-центру, який інтегрує вивчення природничих наук, технологій, інженерії, мистецтва і математики на базі 7-ї школи. Відділ культури реалізовує 3 проекти. Проєкт номер 51, автор Ігнатіва Галина Георгіївна, старими вулицями Нового міста. Це фестиваль, присвячений популяризації історико-культурної спадщини міста. Проєкт буде презентовано сумчанам та гостям міста в 20-х числах вересня. Проєкт номер 70, фестиваль «Містечко зимових розваг», буде реалізовуватись за сприятливих умов погодних у грудні 2018 року. Міні-скейт-парк на Роменській, євросмітник на Харківській, сквер випускників на Добровільній та сквер розваг та відпочинку по проспекту Михайла Лушпи облаштовують під контролем Департаменту інфраструктури. Всі роботи планують завершити до 30 листопада 2018-го. Ситуація з підлітковою злочинністю у місті покращується, звітують правоохоронці. Протягом 2018 року неповнолітніми скоєно 32 кримінальних правопорушення, а відносно неповнолітніх скоєно 26 кримінальних правопорушень. Якщо порівнювати вказану цифру з минулими роками, то у порівнянні з 2017 роком кількість злочинів, вчинених неповнолітніми завдяки роботі поліції, знизилася на 58%. За даними правоохоронців, злочинних підліткових угрупувань у Сумах немає. Якщо говорити про організовані збори молоді, то тепер ще час. Сумчан, яким відомо про такі факти, просять передати інформацію до поліції. Стан Харківського мосту обстежують. Після складення дефектного акту розпочнуть готувати проектно-кошторисну документацію для проведення ремонтних робіт, які мають стартувати у 2019-му. Міст на вулиці Горького вже ремонтують. По мосту на вулиці Горького вже роботи розпочаті і будуть завершені до кінця минулого цього року. На жаль, із-за відсутності достатнього фінансування роботи по капітальному ремонту мосту по вулиці
Степана Бандери. І привокзальний розпочаті в наступному році. В цьому році ми проведемо процедуру закупівель і заплануємо капітальний ремонт наступному році. Міський голова дав розпорядження розробити проектну документацію щодо капітального ремонту проспекту Лушпи та вулиці Прокоф'єва та поточного ремонту Харківської і Курської. Роботи планують провести у 2019-му. На наступну апаратну нараду запросять представників забудовника «Еспланади» задля презентації проекту школи та дитячого садочка у мікрорайоні. Тетяна Мастіпан, Руслан Павлов, АТВ. Представники радикальної партії Олега Ляшка виступають проти вивозу лісових ресурсів з України. Підготовлений лідером партії закон про криміналізацію контрабанди лісу підтримали практично всі фракції Верховної Ради. Схвалив його і уряд. Проте документ зупинився на найвищому рівні, був ветований президентом України. Радикали не зупиняються. По всій країні готують рішення міських, районних та обласних рад зі зверненням до Петра Порошенка, аби ввести в Україні кримінальну відповідальність за контрабанду лісу. 23 липня 2018 року президент України Петро Порошенко наклав вето на закон 5495, ініційований радикальною партією Олега Ляшка, який мав посилити боротьбу з контрабандою лісу-кругляку. Глава держави звинуватив авторів документу у популізмі та лобізмі. Радикали впевнені, такі дії є неприпустимими і свідчать про те, що влада не зацікавлена у розвитку вітчизняної деревообробної промисловості. З України йде величезні обсяги контрабанди. Це означає, що програє легальна економіка, легальний виробник, і українці програють, тому що вони втрачають робочі місця. Друге, всю цю контрабанду кришує влада, силовики, яким люди платять космічні мільйонні зарплати, вони заробляють мільярди на контрабанді, обкрадаючи українців. Лише у 2017 році під виглядом дров з України незаконно вивезено близько 14 тисяч вагонів з лісом кругляком, говорять радикали. Підприємці опинилися під загрозою знецінення своїх інвестицій, позбавлення доступу до сировини, а українці можуть втратити нові робочі місця. На думку радикалів, це помилковий шлях. Україна має зберегти власні природні багатства, захищати власного виробника та розвивати національну економіку, а не бути сировинною колонією. Наші європейські партнери закривають очі. Вони роблять вигляд, що немає контрабанди, з України везуть дрова, а в Європу привозять необроблений ліс, який вони потім переробляють і в 100 разів дорожче нам продають меблі. І четверте ключове – треба радикальні рішучі заходи для того, щоб це припинити. Активісти радикальної партії на місцях активно включилися в роботу з подолання вето президента, а ще вимагають від Верховної Ради створити тимчасову слідчу комісію щодо діяльності лісгоспів. У нас є план дій, ми на своїх сесіях районних рад, міських рад, на сесії Сумської обласної ради готуємо прийняти звернення до президента з проханням підписати все ж таки цей законопроект, цей закон, який вже прийнятий Верховною Радою, тому що тільки він дасть можливість все ж таки зрозуміти всім нам і перш за все нашим європейським партнерам про те, що Україна не є сировинним придатком, ми в змозі самі обробити, переробити цей ліс, надати робочі місця нашим людям, заплатити достойну заробітну плату. Радикали вимагатимуть від голови Верховної Ради України народних депутатів України винести на розгляд парламенту питання подолання вето президента на закон про криміналізацію контрабанди лісу. Переконані, його норми відповідають державним інтересам України та не суперечать жодним міжнародним домовленостям. Ольга Галицька, Максим Ткачов, АТВ. Депутати обласної ради ініціюють питання виділення коштів для закупівлі інсуліну. Говорять, на Сумщині ситуація із забезпеченням діабетиків на межі критичної. Держава виділила області лише 16 з необхідних 45 мільйонів гривень. Відтак, для майже 70% хворих постало питання – як виживати? Галина Миколаївна – діабетик зі стажем. З 2008 року на постійній основі приймає препарати інсуліну. Говорить, прожити без них не може, бо вводить формазолін 4 рази на добу. До районної лікарні приїхала вдруге, аби отримати життєво необхідний препарат. Зараз перебої, сильно великі перебої йдуть. Ось я другий раз приїхала, це отримала, отримала зараз на 2 неділі. А взагалі не можна, це на вимирання нас. Ось я єлі доїхала, тому що немає інсуліна, не було в мене, вже нічим було колотися. Я ось приїхала, люди взяла і вкололася, тому що я не можна.
Два часа ми можемо без інсуліна, більше ми не можемо. Інсулінозалежні люди потребують щоденного прийому препарату. Більше 5 тисяч жителів Сумщини мають діагноз цукровий діабет і сьогодні потерпають від нестачі ліків, закупівлю яких раніше фінансувала держава. В наші общественні прийомні опозиційного блоку дуже багато приходить звернень, я сьогодні їх взяв, з Лебедина, Сум, Конотопа, Глухова. Люди просто в отчаянні. Вони просять допомогти, щоб возобновили програму, яка дозволяє їм отримати безплатний інсулін. І люди пишуть в цих обращеннях, що у них пенсія по інвалідності 1450 гривень, а для того, щоб їм на місяць обезпечити інсуліном, потрібно 2,5 тисячі гривень. Вони спрашують, як можна вижити на цю пенсію. З необхідних 45 мільйонів гривень на закупівлю інсуліну область отримала з державного бюджету менше третини. Забезпечені інсуліном 36% хворих. Більше коштів держава не даватиме, переадресовує на місцеві бюджети. Ми неодноразово вже зверталися до кабінету, до Міністерства охорони здоров'я, до Міністерства фінансів щодо збільшення цих цільових видатків. Але відповідь, яку ми отримали, вона однозначна про те, що з держави коштів не буде. І місцеві бюджети самостійно повинні забезпечити ці видатки. На сьогодні місцеві бюджети виділили лише 2,8 мільйони гривень. Жоден район і місто не забезпечили 100% виділення коштів діабетикам. Така ж сама ситуація була і в тому році. Також ми ініціювали це питання і від нашої комісії, і від інших колег-депутатів. Обласна рада в співфінансуванні з районами, містами всіх забезпечила до кінця року інсулінами. І також наприкінці року ще держава додала інсуліни, і більшість районів міст змогло закупити на перший квартал цього року. І деякі ще мають ці залишки, скажімо так, цього року. Але вже вони вичерпані, і сьогодні вже от вересень, і сьогодні люди в день, по декілька чоловік, вже десятки завтра будуть, які звертаються і кажуть, дайте мені інсулін, бо я помру просто. Тому я думаю, що це дуже нагальна проблема, її потрібно вирішувати терміново. Средств для закупки бесплатного інсуліна для людей, которым нуждаются, катастрофически не хватает. Позвольте, на миллионные премии для государственных, я еще раз хочу повторить, государственных учреждений хватает, а на лечение больных не хватает. Поэтому вопрос, зачем нужна такая власть? Ну, наша фракция оппозиционного блока совместно с другими фракциями будем инициировать выделение средств областного бюджета на ближайшей сессии, чтобы имели возможность хотя бы на первое время закупить и раздать районам. Можливість такого рішення розглядатиме планова бюджетна комісія облради та комісія з питань охорони здоров'я. Свої запити подадуть керівники фракції опозиційного блоку та ВО «Батьківщини». У цьому питанні сподіватимуться на підтримку усіх депутатів. Ольга Галицька, Максим Ткачов, АТВ. Біля легкоатлетичного манежу з'явиться облаштований пляж. З ініціативою створити комфортну зону відпочинку для жителів вулиці Прокоф'єва виступили представники аграрної партії. Цими вихідними почали підготовчі роботи. Прибрали сміття, вирізали чагарники і вирівняли берегову смугу. Наше місто – наша відповідальність, говорять аграрії і беруть в руки мітли і лопати, аби прибрати територію стихійного пляжу біля манежу. Мета – довести власним прикладом, що створити красу та комфорт не складно, було б бажання. В настоящее время у нас очень многие только говорят какие-то популистические лозунги, а мы хотим показать, что не словом, а делом надо делать наш город чище, чтобы экология была лучше и чтобы всем вместе нам было более комфортно жить в нашем городе. Состояние мест отдыха, я думаю, все мы живущие в городе оцениваем адекватно, наверное. Мягко сказано будет, оставляют желать лучшего. Поэтому мы, как сумчане и патриоты своего города, которые хотим жить в уютном, чистом, комфортабельном городе, решили тоже своим примером и своим участием маленькую толику внести в наше общее благосостояние. Поэтому решили взять шефство над данным пляжем. Місце обрали не випадково. Отримали запит від жителів вулиці Прокоф'єва, які скаржаться на засмічену територію. Везде куча бутилок, куча бумажок і дуже багато хто не убирає після себе. Це вже невозможно на це смотреть, але я тут живу з сім'єю і нікуди вийти. Просто віддихнути у ріки спокійненько, без якихось опасностей. Ви бачите, кусти, грязь, стекло.
Ну, це везде в місті. Декілька годин роботи і ситуацію на пляжі змінено. Цього дня паркійці аграрії прибрали сміття, вирізали багаторічні чагарники та вирівняли берегову смугу пляжу. До роботи долучилися і місцеві жителі. Ми живемо тут рядом. Дуже хочеться, щоб були місця, куди можна сходити з дітками, де можна, в принципі, віддохнути з сім'єю, да і не тільки з сім'єю. Печально, коли ти приходиш на той же пляж і лежить куча мусора, непонятні речі. Хочеться внести вклад в те, щоб було все чисто, акуратно. Після тренувань хочеться прогулятися вечором. Ну, как бы и видим вот этот вот беспорядок, а тут услышал, что аграрная партия решила заняться уборкой, навести порядок и в будущем тоже слышал в проекте сделать пляж нормальным. Вот, поэтому присоединились убрать, чтобы было красиво, чтобы было где детям покупаться, отдохнуть. И я ухо дал дом, и все, и так быстро мусор поубирали. Це, говорять аграрії, лише перші кроки проєкту благоустрою рідного міста, який сумчани зможуть належно оцінити наступного купального сезону. Партійці запланували створити тут комфортну зону відпочинку. Обіцяють, на родинному пляжі буде безпечне дно, піщаний берег, лавочки та кабінки для перевдягання. Роботи продовжать у квітні-травні. Ольга Галицька, Тетяна Полозова, Максим Ткачов, АТВ. Кращих за професією традиційно визначили у колективі сумських лісівників. Вже в 19-те на Глухівщині відбулись обласні змагання вальників лісу. Хто набрав найбільше балів на всіх 5 етапах унікальних змагань, знає Тетяна Полозова. Саме у Глухівському лісгоспі 20 років тому відбулись найперші змагання вальників лісу в Україні. Сьогодні Глухів приймає вже треті обласні старти майстрів бензопили. Приємно мені сказати те, що ці змагання, які були у 2008 році, вони проводилися на суміжній лісосіці. Зараз на цьому місці вже лісові культури. Ви можете подивитися, який ліс. Тобто ми не тільки його як валяємо і переробляємо, але ми і створюємо молоді культури високої якості. Перед початком відповідальних стартів – хвилина мовчання на знак вшанування загиблого героя АТО Миколи Давидова, працівника Тростянецького лісгоспу. На відкритті лісівників традиційно вітають представники місцевої Березівської об'єднаної територіальної громади, районної та обласної влади. Дуже потужний колектив і дуже потужний керівник Віктор Петрович Чигринець, і дуже потужні керівники на місцях, тому що, бачимо, є система роботи. Серйозні показники в роботі. Заробітна плата 14 тисяч, середня заробітна плата. Відраховують місцеві бюджети 500 мільйонів. Це небайдужі люди, це господарники. Тому важливо не тільки виконувати роботу, виконувати її якісно, але важливо і думати про те, що ми після себе залишимо. Прапор змагань вже майрить на флагштоку, і на кожному з 5 етапів починаються гарячі баталії. На швидкість, майстерність, точність і дотримання техніки безпеки. Керівник колективу лісівників Сумщини Віктор Чигринець хвилюється за кожного учасника. Говорить про надвисоку відповідальність професії лісівника і для Сумщини, і для держави. А також пишається тим, що сумські вальники лісу цього року гідно показали себе на міжнародних змаганнях. Повинні з бензопилою працювати настоящі фахівці, професіонали. Започаткувано і змагання вальників лісу, аби вони вже показали свою професійність, здобуту у періоді своєї роботи. В Норвегії були якраз представники нашої області, вальник лісу із Свейського лісгоспу, вальник лісу із Тростянецького лісгоспу та тренер, також головний лісничий Свейського лісгоспу. Якраз у вальці лісу наші спортсмени, тому що можна так назвати їх в даному змаганні, зайняли третє місце серед 78 команд світу. Комбінований різ, точне розкрижування колоди, заміна ланцюга на бензопилі, обрізання сучків на колоді і найвідповідальніший етап конкурсу – зрізати сосну так, аби вона впала точно на кілочок. Завдання для суперпрофі лісової справи. Направляю.
Професія вальника лісу вважається однією з найнебезпечніших у світі. Але хлопці, які працюють у лісгоспах області, успішно справляються із своїми завданнями. Цей юнак зі Львівщини у лісовій галузі працює 2 роки і спеціально приїхав на Сумщину, аби взяти участь у змаганнях. Він ще не знає, що стане одним із 4 учасників-переможців, хто таки покладе сосну точно на кілочок. І тому хвилюється. Пройшов заміну ланцюга, пройшов точне розкрежування і комбінірований вріз. Ну, як сказати, ну, для мене то трохи важко, як для новачка, а так в загальному все добре. Але ще ж належить дерево звалити на кілочок. Так, ще так. Дерево і обрізка сучків. Ну, дерево – це саме головне, саме тяжче попасти на кілок. Ну, будемо старати. Етап за етапом долають на конкурсі вальники лісу. Судді результатами задоволені. Треба чувствувати інструмент у руках і мати хист. Велику практику треба, досвід. З кожним роком у нас, звичайно, майстерність підвищується. Турнірна таблиця притягує як магнітом і учасників, і глядачів. 2 місце в основній групі зайняв учасник з Роменщини. Він став щасливчиком двічі. У учасника з Роменщини час назад родилась дочка. Прошу поздравити. Переможцями конкурсу вальників лісу 2018 стали юніор Тростянецького лісгоспу, учасник міжнародних змагань Євген Красніков і Віталій Сороколіт із Сумського лісгоспу. Найважче була валка, саме основне, саме більше балів. Готувалися місяць в періодах між роботою. Треба стремитися краще, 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 і можна все. Є конкуренти, вже в цьому році вже конкурентів. Появилось таке, всі ребята займаються, стараються, тренуються. Ну, з кожним годом все цікавіше і цікавіше. Ну, так. Тому не останавливаємося. Да, не можна ні в якому випадку останавливатися. Переможці отримали цінні подарунки від компанії-виробника «Бензопил». Вже на початку вересня лісівники проведуть ще одні традиційні змагання – яскраву і видовищну спартакіаду лісових професій. Тетяна Полозова, Сергій Митенко, АТВ. У дитячому парку «Казка» відкрили новий водограй. Фонтан контактний і кольоровий. Робило його за прикладом Черкас. Але з поліпшенням – в Сумах він не слизький. На таке оновлення витратили 4 мільйони гривень. Наступні у планах реконструкції – фонтани «Дружба» і «Садко». Урочиста подія. У день великого християнського свята Преображення Господнього або Яблучного Спаса в парку «Казка» – офіційне відкриття фонтану. З нагоди події – веселі конкурси і вистава від театру «Нянькіних». Цукор, крупу, спущене молоко! Після перегляду казки малеча поспішає зайняти місця біля водограю. Тут же влаштовують свій яскравий перформанс вихованці центру «Артес». Фонтаном краси відновити сили, фонтаном посмішок розфарбувати твою батьківщину. Як воно пробігтися під музичними бризками фонтану, пробує собі сумська малеча. Ви дуже класні! Дуже класно, позитивно, дуже! Взагалі клас! Фонтан! Вчитися! Фонтан! Класно, дуже! Незважаючи на те, що я осінь йду в школу, все одно... Все одно дитячий парк для мене буде хорошим місцем для отдыха. Супер-фонтан! Батьки додають, чим більше таких місць у Сумах, тим юні мешканці міста щасливіші. Впечатлений маса, особливо для дітей. Це ж таке зробили, услышали, одразу сюди прийшли. Тому що це ж велике діло дітям таку радість нести. Це наше покоління дітей, ради яких ми живемо. Дуже приємно. Спасибо Лисенку, спасибо архітекторам міста, які спланували таке хороше мероприятие. Спасибо всім. Ідея будівництва водограю виникла ще в минулому році, розповідає сумський міський голова. Ми розробили проєктну документацію, розробили, провели відповідний тендер. На тендері був переможець, і переможець зекономив, до речі, 1 мільйон гривень на своїх роботах, і це нам вийшло десь 4 мільйони гривень. Це фонтан з облаштування самої фонтани, конструкції. І також прилегли території. Сьогодні дитячий парк «Казка» в пріоритеті. Зараз розробляється концепція
реконструкції дитячого парку «Казка». Ну і, звичайно, що і головне, щоб наша малеча і наші старші діти отримували задоволення. Ми будемо далі встановлювати дитячі майданчики, спортивні майданчики. Дитячий парк «Казка» повинен перетворитися в центр відпочинку наших дітей і батьків. До слова, наступний водограй, який влада збирається привести до ладу – «Дружба». У планах також реконструкція фонтану «Садко». Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.